Львівські активісти збирають амуніцію та медикаменти для міліціонерів, які наразі воюють на Сході. Вже є бронежилети, каски та наколінники, ліки та продукти харчування також зібрані в необхідній кількості. Тепер усе це слід відвести на Донбас. Активісти рушають вже завтра. Маршрут не розголошують, щоб уникнути провокацій. Амуніцію, медпрепарати, харчі і засоби гігієни – всі ці речі львів'яни передають коробками для українських бійців, які зараз на Сході. Це аптечки такої першої допомоги необхідної з необхідним медикаментом набором. Набори такі, які йдуть для ран, для обробки, тобто є бронежилети, продукти харчування. Ну, тут також йдуть ці розгрузки, це вже йдуть, це ми зібрали, то йдуть такі індивідуальні набори. Першу партію отримують земляки галичан, міліціонери. Про те, що правоохоронці потребують допомоги, активісти дізналися від їхнього керівництва. Звичайно, нам потрібні бронежилети мінімум 5-го класу захисту, 5-6, шоломи захисні, наколінники, нарукавники, обмундирування. При заступанні на службу на блокпости вони мають відповідне спорядження, міняються, передають від зміни до зміни. Таким чином ми виходимо з цього становища, але питання в цьому плані стоїть гостро. Львів'яни грошей на бійцях не економлять, купують амуніцію тільки найвищого рівня захисту. Цей 6-го ступеню захисту, це хороший бронежилет, 2000 гривень один бронежилет, не шкода. Дай Бог, щоб це скоріше все закінчилося, щоб наші всі хлопці повернулися додому живі та здорові. Активісти говорять, крім амуніції і медикаментів, бійцям потрібно багато продуктів і побутових речей. Це, як правило, все ж таки каремати, спальники, палатки, зрештою частину також ми завтра це отримаємо, передадуть, ліхтарі, ну і все ж таки засоби гігієнічні. Усі зібрані речі активісти самі повезуть у гарячі точки. Громадяни приходили і казали, що от ми відправляли, ми не знаємо, чи воно дійшло. Ми дзвонимо туди, вони кажуть, що воно не дійшло до них, що бронежилети вони не отримали. Конкретно веземо на місця дислокації, де вони знаходяться, конкретно передаємо їм в руки. Майданівці збираються виїжджати на Схід вже завтра. Зізнаються, хоч і страшно, але місія того варта. Свій маршрут активісти тримають у таємниці, аби уникнути можливих провокацій. Після повернення зі Сходу обіцяють збирати допомогу не тільки для міліції, а й для інших військових.